Угон по-нашому. Це програма, в якій ви вперше побачите, як викрадають ваші автомобілі. Ми не затримуємо злочинців самотужки. Ми показуємо, як це роблять професіонали, і допомагаємо їм. Ці люди – бійці спеціального загону дорожньо-патрульної служби особливого призначення МВС України. Напружене протистояння, переслідування і непередбачувана розв'язка. Угон по-нашому. Сьогодні в програмі банда угонщиків отримала замовлення на престижний кросовер. Ми полегшуємо зловмисникам роботу і залишимо у потрібному місці нашу пастку на колесах. Хто ж прийде по неї? Дивись, пішов на червоний! Блін! Червоний, червоний! Оп! Проїхали! Toyota Prado зазнала нападу. Власник відігнав зловмисників. Та чи надовго? Як виявилося, ні. Зупиняємо тобі праворуч. Будемо починати вогонь. Volkswagen Touareg. Кросовер преміум класу. Об'єм двигуна 3,6 літри. Максимальна швидкість 218 кілометрів. Середня ціна на вторинному ринку – 40 тисяч доларів США. За оперативною інформацією, в одному з районів Києва злочинна група отримала замовлення на конкретний автомобіль. Це Volkswagen Touareg. Ми використовуємо цю інформацію і використовуємо даний автомобіль як приманку. Сергій Добровольський, він же Сергій Сигналкін. Фахівець із систем захисту автомобілів від угонів. Водій з 20-річним стажем. Володимир Остапчук, журналіст, фанат швидкої їзди. Володіє навиками контраварійного керування, захищає права водіїв на громадських засадах. На які слабкі місця може клюнути наша приманка? Даний автомобіль, опять-таки, угоняється достатньо по стандартній схемі. Либо це заміна електронного блоку управління, либо той же самий автосканер, який прописує додаткові ключі. І при допомогі цієї системи, скажімо так, машина угоняється. Но по даному конкретному автомобілю достатньо є велика брешь в защиті автомобіля. Це сигналізація, яка достатньо просто береться код грабера. У салоні автівки-приманки встановлюється супутникова сигналізація та приховані камери спостереження. Ми демонстративно залишили машину поблизу великого торговельного центру. Умови для угону ідеальні. Престижна автівка ніби чекає, щоб її викрали. А де ж зловмисники? Біля Туарега 2-3 машини. Стоїть вон працівник паркінгу. Слухай, дивись, хтось підходить до машини. Так він вже ходив. Ти чого? Дивись, він трається. Дивись. Це він, що він зробив? Я не бачу. А він по кольосику ударив. По кольосику ударив? Ага. Дивись. Він сусідня? Може, машина, може, перевіряє датчик удару. Думаєш? Якось не дуже схоже, він, чесно кажучи, на власника автомобіля, він би зразу його відкрив. Ну так а що, ну ходять через... Ну дивиться собі. Ще раз вдарив, бачиш, спрацьовує. Ну якийсь дивний тип, чесно кажучи. Та ладно. Він по колесу вдарив чи що? Ну так. Опа, зробив датчик удару. А може він з охоронцем просто там поспілкувався? Зона предупреждення зробив. Якщо парковщик не в зговорі з преступниками, то он обязан по инструкции сообщать милицию, а также принять меры подачи голосовых, скажем так, сигналов, криков о том, чтобы преступники видели, что парковщик заметил их, что он уже сообщил в милицию. Ну, его идея какая? Если как бы подозревать, что это человек угонщик, то проверяет, какая машина сигнализация, какая без сигнализации. То есть он идет на вмання, то есть стоит 10 машин, он каждый постукает по колесу и вырешит. Он может проверять реакцию владельца. Как человек будет реагировать. Если человек где-то рядом владелец, да, то есть нормальный человек выйдет, посмотрит, что происходит с машиной. Как правило, в организованных группах, которые занимаются угонами автотранспорта, роли участников очень четко распределены. Есть один или два человека, которые очень хорошо разбираются в электронике. Есть очень высококлассный водитель, который перегонит эту машину. Есть человек, который находит место для отстоя автомобиля и, конечно, человек, который будет заниматься подделкой документов и реализацией этой машины. Починається друга ніч спостереження.
Ми все ще чекаємо на непроханих гостей. Може точно не брати було цей Volkswagen Touareg? Я вам сразу говорив, на приманку, на парковки не достає дев'ятку какую-нибудь, Ланос. Дивись, а хтось підходить до машини, це... Дивись, слушай, дивись, дивись, це той, що вчора був. Вчора глянь, був, да. Глянь, Артур, тобі слушай, видно? Ну, знімай. Дивись, я точно б'є, точно б'є машина. Движение расслаблены, несколько небрежны, но в то же время тело ведет себя сбалансированно и целеустремленно. Это те признаки, которые можно отнести к так называемому фаллическому характеру по Вильгельму Райху. Представители данного типа характера – это те люди, которые в поведении проявляют повышенный уровень агрессивности и которые, в принципе, на ситуацию опасности реагируют резким увеличением агрессии в своем поведении. Дивись, спрацювала сигнализация. Пошла с работы. Оно... Слушай, а не выключается система? А что это выключается? Я не исключаю, что включили код Грабер. Код Грабер – електронний пристрій, котрий щитує код охоронної сигналізації автомобіля. Прилад автоматично визначає тип сигналізації та вираховує частоту імпульсу, необхідного для нейтралізації системи. Радіус дії – до 70 метрів. Глянь, відкривають машину. Приманка спрацювала. Опа, маячка нету, заглушили маячок. Заглушили маячков, маячок, значить, да. Професіонали працюють. Глушилка супутника – пристрій, котрий блокує сигнал GSM в радіусі кількох метрів. Після увімкнення пристрою автомобіль зникає з моніторів систем супутникового спостереження. Дежурна частина – угон по-нашому, борт 63, угнан автомобіль Touareg чорного цвіта від блокбастера. Чим дорожчий об'єкт угону, тим кращою технікою озброєні угонщики. Не допомагає ані прихована система стеження, ані сигналізація. Злочинці застосовують спецзасоби і відмикають машину та вимикають маячок. Не відпускає, вдалі готим, молять темно, можемо потеряти. Всім патрулям 10 хвилин назад спойно незаконне заволодіння автомобіля Volkswagen Touareg. Хто прийняв екіпажі, приймаємо до уваги дане рятування, докладаємо на чергову частину. При затриманні міри особистої безпеки злочинці можуть бути озброєні і прийняли. Борт 63, преслідуємо преступників, проїхали Московський мост, двигаємося в сторону Троєщини. 7-9, інформацію прийняємо, рухаємося на вашому напрямку. Куди тут можна їхати? 60-80. Не ламай сиденья, нам ще їх продати треба. Смотри, вот тоже правильно делают. Люди не летят, идут спокойно. В общем-то, правильное поведение. То есть, как бы, не привлекая внимания, как бы, и если это будут сотрудники милиции или кто-нибудь посты, спокойно себе едут, они знают, что за ними никого нет. Вот музычку послушай. Подходим к Троєщині. Ходят направо на мост, в сторону Троєщини. Дивись, набирають швидкість. Получив інформацію об угнаному автомобілі, работники милиции, которые находятся в наряде недалеко от места совершенного преступления, предпринимают меры по перекрытию возможных путей отхода этого автомобиля. Дивись, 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 поехали, поехали! Давай. Пішов на червоний, блін. Червоний, червоний. Оп. Проїхали. Право приймаємо, зупиняємося на розбіччі. Красний впереді, жовтий. Є, виходимо в лівий. Пішоходи, блін, пішоходи, пішоходи. Пішоходи, тікай нафіг з дороги. Ah.
Вліво приймаємо, зупиняємося. Вправо приймаємо, зупиняємося. Всім екіпажам, прибув всім екіпажам. А просьба казати задійте, як тобі. Розслідує даний водій, не реагує. Давай наліво. Давай ще. Куда, куда, куда? Прямо, прямо, прямо. Вот, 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 бачу, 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 бачу. Снимай, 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 снимай. Сидят. Давай на парковку. Давай на парковку, вот тут, вот, через сплошные. Вони вихли во двор! Давай через двойну сплошную! Блін, тихо, тихо, тихо! Дядя, подожди! Тікай нас! Дядя! Давай, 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 давай! Направо, направо, направо! Де вони, де вони? Не бачу, не бачу! Дивись, вони! Давай, підрізаємо, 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 підрізаємо! Куда? Давай, давай, давай! Поїхали! На землю! Руки за спину! Руки за спину! Руки за спину! Опасно! Куда ж? Поднимаемся! Поднимаемся! Ну, по себе! Нагадались, да? Есть ты! Все, Люси! Опасно! Дякую вам за допомогу. Дуже слово, що случилось. Я представлю тебе чесною організацією. Автомобіль Volkswagen Touareg біля блокбастера. Намагалися викрасти автомобіль. Намагалися угнати. Погоню я бачив, це не на угнаному? Да, на Volkswagen Touareg. Він намагався втекти, наскільки я розумію. По ногам бив. По ногам бив. Правильно. Не оставляйте на длительное время автомобіль без присмотру. Сигналізація спрацьовувала 4 рази. Чотири рази ніхто не підійшов, ніхто не подивився, ніхто навіть не звернув увагу. Якби не ви, фіг би ми їх зловили. Місце злочину. Київ, вулиця Закревського. Спосіб погону. Використання спеціальних пристроїв з арсеналу угонщиків. Глушилки супутника та код грабера. Туарег перебував в угоні менше, ніж півгодини. Автомобіль повернуто власнику. Toyota Prado зазнала нападу. Власник відігнав зловмисників. Та чи надовго? Як виявилося, ні. Toyota Land Cruiser Prado. Середня ціна на вторинному ринку $40,000 США. Вже багато років за рівнем популярності у викрадачів цей автомобіль не має конкурентів в Європі. До нас звернувся Андрій, в нього намагалися вкрасти автомобіль. Здравствуйте, Андрій. Всі думають, що ніхто цього знає правда. У вас що случилось? Ну, попытка була. Дві недели назад у мене під домом. Значить, скрили машину. Я спугнув уже тих людей, поскольку я вас. Я просто вже спугався. Вот, но сломали блок управління. Вот, после того я отремонтировал все это дело. Вот, сейчас поставил на охраняемую стоянку. Чому ви зараз підозрюєте, що у вас проблеми продовжуються? Просто два дні назад, ідучи зі стоянки, я бачив, ну, похожого процентів 90 із тих людей, яких я спугнув, коли в мене була, ну, взлом машини. Якщо вірогідно, що машину посуд, я думаю, що можна брати роботу.
Олексій Мочанов – професійний ралійний пілот. У минулому – офіцер київського загону міліції особливого призначення. Служив у ДАІ. Рауль Чілачава – журналіст, експерт з автомобільної тематики. Надає перевагу спорткарам. На автомобіль встановлюються приховані камери. Тепер ми зможемо стежити за кожним рухом автомобіля. Після того, як угонщики зіпсували блок управління та зламали дверцята, власник вирішив відігнати автомобіль на стоянку під охороною. Ми зачаїлися поряд. Щось, Льоха, ми тут вже другий день стоїмо, ніякого ефекту. Зараз він запаркується і знов нам тут колядувати до ранку. Ну, я думаю, Артур, ти його бачиш, тому що ми його добре бачимо. Злоумышленники, которым не удалось угнать автомобиль с первого раза, обязательно сделают вторую или третью попытку, чтобы в конце концов завладеть вожделенным автомобилем. Естественно, лучше сделать еще одну попытку украсть автомобиль, чем делать новую, совершенно первую попытку угона другого автомобиля. Слухай, Леша, взагалі, які шанси, що з цієї стоянки можна щось вкрасти? Учитывая, что мы здесь стоим второй день, и здесь еще только на ночь два раза закрыли шлагбаум, достаточно большой охранник, вроде достаточно молодой спортивный парень, здоровый. А яка взагалі відповідальність такої парковки? Вони віддадуть 15 гривень і скажуть, ну не вийшло? Я разговаривал с одним из владельцев, который ставит здесь стоянку, они платят за нее 220 гривен в месяц. Я не особо понимаю, что взамен они получают. Если вы оставляете свой автомобиль на обычной охраняемой парковке, к сожалению, ни охранник этой парковки, там парковщик, ни его руководство никакой ответственности за сохранность вашего автомобиля не несут. Минуло два дні спостереження, очікування і відвертої нудьги. Ми вирішили, це останнє чергування. Але тут, немов ні звідки, з'явились два типи і заскочили нас зненацька. Руля? Да. А ну посмотри туда. Меньше всего на свете эти пацаны похожи на нашего большого. Артур, ты бачишь? Давай почекаем, подивимося, що вони будуть робити. Это точно угон, потому что спрацювала сигналізація. Дивись, люди їздять, там хлопці куперсаються. Смотри, охранник побіжав. А що там за інша людина? Вони виїжджають. Леша, не поспішай, побачимо. Може, охоронець їх затримає. Хоча б, може, шлагбаумом накриє. Пішов ти, блядь! О, Бог! Больної охранника. Леха, поїхали. Та ні, вони його не збили. Але вони збиралися його збити. Це 100%. Викликаємо міліцію, Леш. Давай. Алло. Угон 59. Викрадено Land Cruiser Prado з автостоянки, вулиця Закревського, чорного кольору. Так, ведемо візуальне спостереження. Та є, давай, що ти тут? Хладнокровное, с одной стороны, и с другой стороны, социально опасное поведение угонщиков. Для них перспектива убийства охранника автомобильной стоянки, значит, ну, не является неприемлемой. Все, едем тихенько, просто... маячок у нас есть. Леха, Леха, не поспешай. Все, милиция подключилась. Хороша, Серега. Что мы хотим? Угон 59. Вулиця Закревського на розі Бальзака. Рухаємося за автомобілем Прадо. Посмотри, он на встречную поехал. Нет, блин, да. Він на світлофорі, але я не розумію, він зараз буде повертати чи ні. Льоша, тільки щоб він нас не помітив. Поїхав направо, так. Да. Поїхав на Сабурова, Віві. Угон 59, Прадо повертає на Сабурова. Зустріч, наряди, хто прийде, нормально.
Опа, дядька, сувер немає, да? Може, поїдемо по тих нього? Поїдемо, звісно. Де міліція? Зараз пробки. Радіостанції, Рон. Міліція у нас в радіостанції. Ну, слухай, вони нікуди не поспішають. Ми можемо спокійно зараз. О, давай за ними. Визвав собака. Я не знаю, ми на Шкоді доженемо цей Прадо. Водитель автомобіля Toyota Prado чорного кольору, зверняється праворуч. Дивись, дивись, на зустрічну поїхав. Ні гонки, добром не кончиться. Автомобіля Toyota Prado, номерний знак 9909, приймаємо праворуч. Прошу, ми зараз на стелі ляжемо. Льоша, мені не кажуть, що ми їдемо швидко. Водій автомобіля Toyota Prado чорного кольору 9909. Приймаємо праворуч. Давай вот сюда, ближе. Давай сюда. А где другий? Чи він один був? Нет, другий десь вправо стоит. На напарник убежали. Кто стреляет в угол? Что мы это делаем? Я Лишний грунт лежать, руку со спину. Вперед. Понимаем, ну и приступаем. Аккуратно, не ломаем. Никто никого не носил, никто никого не бьет. Надо было. А надо было. Едем.
медленно поднимаемся. Це був дуже брутальний, зухвалий захват. Тут поєдналися і технічні методи, і проста фізична сила. Пам'ятайте про те, що якщо ви купляєте дуже коштовний автомобіль, він може недовго належати вам. Місце злочину. Київ, Троєщина. Спосіб угону. Використання спеціального забороненого пристрою з арсеналу гонщиків – вмикача. Автівка перебувала в угоні 20 хвилин. Обох угонщиків затримано. Під час переслідування та перехоплення автомобіль ушкоджень не зазнав.